Кількість онлайн-послуг у сервісних центрах МВС збільшується. Замовлення довідки про несудимість, запис в електронну чергу, призначення належного користувача. І це не повний перелік. Днями його було доповнено ще двома пунктами. Це перевірка наявності номерних знаків на сайті головного сервісного центру МВС. На даний момент цей сервіс доступний на сайті головного сервісного центру в онлайн-режимі. Створений нам калькулятор допоможе автомобілістам краще розумітися в формуванні вартості реєстраційної послуги, спростивши процедуру їх розрахунку. Створення простих та доступних послуг – наша основна задача. А ось як це виглядає на практиці. Нічого складного. Розберемо спочатку калькулятор вартості реєстрації транспортного засобу. Два варіанти. Реєстрація з зміною власника, реєстрація без заміни власника. Реєстрація із зміною власника. Ми вибираємо, який транспортний засіб нас цікавить. Ну, беремо, наприклад, легковий транспортний засіб. Реєструвався він на території України чи ні? Ну, реєструвався. Ставимо. В цьому пункті, скільки відчужив продавець впродовж звітнього року, буде нараховуватись податок. Ну, тобто, якщо це перший автомобіль, то ставимо вітчизняне виробництво або країн. Ну, ставимо іномарка, іноземне виробництво. Комбінація бажаного номерного знаку. Якщо бажана комбінація, це так звані платні номерні знаки, вони мають іншу платню, ми ставимо, що ні. Звичайний номерний знак. І вартість. Ну, вартість завжди вказується в договорі куплі-продажу. Ну, наприклад, це нехай буде 65 тисяч. Ставимо розрахувати. І програма нам видає орієнтовану вартість реєстрації легкового транспортного засобу, які ми задали параметри. Ну, тобто, у нас є, скільки коштує адміністративний збір, сам номерний знак, вартість бланкової продукції і всього за послугу. Схожі маніпуляції, але зі значно меншим переліком даних. Необхідно здійснити, аби дізнатися, чи є у наявності бажаний номерний знак. Приміром, перевіримо простенький 7724. І от програма нам дає цей номерний знак. Він не відноситься до розряду платних. Тобто він звичайний станом на сьогодні, на час, який ми маємо. І праворуч він програми видає територіальний сервісний центр, де є в наявності цей номерний знак. Територіальний сервісний центр 2341, ну, тобто, де ми зараз знаходимося. Так. Якщо цей номерний знак десь знаходиться в іншому місці Запорізької області, програма нам видасть дані, що це територіальний сервісний центр 2344 міста Бердянська. Нові електронні сервіси працюють вже другий день. В сервісному центрі, тільки які розташовані на території міста Запоріжжя, це у нас ми маємо три сервісні центри. За перші два дні цією послугою вибору номерних знаків скористались вже близько 20 наших клієнтів. Валерій Калайтан, Олександр Гоц, ТВ5.